Оксана Савчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Сьогодні декілька тез хочу висловити і позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо ситуації, яка відбувається на сході країни. Вся міжнародна спільнота і кожен з нас бачить щодня, як накопичено сотні військ в нашому Криму та на сході країни. Політика Москви і Путіна зараз є вкрай агресивною. Що ми повинні робити сьогодні? Бо, як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Найперше, в екстреному порядку парламент повинен розглянути закон про територіальну оборону. Один законопроект уже зареєстрований, а інший перебуває на розгляді в профільному комітеті. Не можу зрозуміти, чому ми розглядаємо усе на позачергових засіданнях, крім головного. Це є питання оборонних закупівель та питання закону про територіальну оборону. Друге, потрібно заслухати міністра Тарана щодо того, як були провалені всі основні питання по закупівлях оборонних, чому і досі ці закупівлі не відбуваються, чому уряд гальмує нормативно-правові акти і робить все можливе для того, щоб ці закупівлі затримувалися. Третє, потрібно зараз максимально докласти зусиль для того, щоб на місцях військомати, а також заступники, які відповідають за оборону на рівні обласних державних адміністрацій, переглянули весь наявний ресурс, який є в країні. Сподіваюся, що наша дипломатія спрацює, і ми будемо мати все ж таки мир і спокій. Але ми повинні готуватися до того, що на сході стоїть ворог, який не планує зупинятися. Тому, якщо мовчить міністерство, то має слово своє сказати парламент. Сподіваюся, що ми всі об'єднаємося, в сесійній залі буде винесений закон про територіальну оборону, буде оперативно проголосований і на місцях розпочнеться така важлива робота.